8 червня, з нього виїхали 20-го. От всі ці процедури показані ось на фотографіях, присланих нам. Я просто, якби, робочі моменти на цих фотографіях наповнить, хтось не бачив, щоб подивився. Ну, кожному там приємно вспомнити. Оце, наприклад, у капелюхів такого ж. Хто себе познає? Тільки. Хто наш лодочник Володимир Іванович? Це Олексій Федорович. А то в єдиному протяжелеті, то я. Так. Видно, що боявся. Потонуйте між? Ну так. Це вже не на острові. Ну, треба казати, трудновато. Тому що ґрунт у нас там був дуже сипучий. Володимир Володимирович багато мерзлого. Так, да, так, да, це сама гала проте. Ми будемо зараз шукати видувати. Ні, це ще тут же четвертий корпус з медом окремо ж не носили. Це тільки, це ще без медового корпусу. Мед на жопу не стрихали там, їх ще добавили. Територія сама обична, просто це пісок увесь. І поки там не хоч якийсь приєднець, воно трошки підтрималося. Це пісок, воно по коліна зусло. Дуже сипуче. Звісно, це такий момент, який треба... А це ж назад ми їдемо, так? Ні, туди було. Там боялися терапіювати. І окрема, окрема подяка тому, хто місце вибрав для батьківських сімей. А що не то? А що не так? Саме далі, де можна двері. Ні, повісьоване, саме було плачу. Я що саме важче, саме далі зумість. Це там Фацилі, Юня. Це Ож, ну так, Ожиць. Очеретувати. Ну, я не знаю, що воно. Очеретувати. Це Сім'яна. Очеретувати. Це твоя Фацилі. Ну дивіться, є там бур'ян, нема, ну жінкам дуже багато. Це я не подобаю. А це що це? А це починає цвісти коріан. І я вам скажу, за ним було поле фацелії, тут дуже складно було фотографувати, бо всі ці люди летіли на фацелію, і не можна навіть кадрика, їх там 50 кадриків, ну жодного без бджоли не було. Це а посіка це чи не на а очколаси. Ну це їхні вулиці. Європодор. Це така обща інформація, що настроїться на робочий лад. Вона працювала тут. Це знову ж поняли. Карки сам себе знає. Це наші такі. Це підпливали до острова, будемо казати, хотілося б хоч би трошки якби пістань побачити. Ну, не вийшло. Це ми забирали. Це вже четвертий корпус. Так, я ж тільки що посчитала. Назад до себе по 4, так? Так, ну, діло в тому, що туди було важко, що назад кормом фактично... На Кокосі не знімали. Ну, це у Старбатьківській сім'ї, поки їх не тронули, стояли. Назад уже думали, може, ми знімали ключи. Поставимо на землю. Так, його ці ставили. Це корма, які бачите, фактично... Це ті, що є гроші, там на обов'язку. Так, не були виконані. Це на пристані там. Так. Ну так, в нього всі облетіли. Це наш, я зупиніться на цій фотографії, це я в принципі зробила фотографії з того рівня, де нам нужен причал. Бо ми припливли, це все було на такому рівні од очей, і лазити треба було з батьківськими сім'ями, з нуклеусами. Це тоді, коли волни, це кошмар, коротше. Та мене не кошмар, ще як той сон припів, в мене півдняного присилися. То якби був причал, мені спокійніше було. Та воно там, я думала, труп принесло, воно сон було. Та й через те. Ні, все пересване, все достатньо. Ну я якраз виїжджу, він там живе. Треба табличку, да? Потребую. Давайте табличку. Колеса мочка. Олексій Федорович, увага. Ну, я думаю, вам видно, може, чи занадто може більше зробити. Не вийшло, цифри маленькі. Та видно. Значить, що я зробила за табличку по результатах нашого острова, ну, на острів. Первоначально, що почнемо. На острів в батьківській сім'ї були поставлені Єгошина і Леоніда Рахміровича. Я тут вам коротенько... А які там нема? Кого? Сімейчі, як там? 40, ну мені сказав, дроб 0,16, це він хоче, щоб... А ще 0,16? Так, 40, дроб 0,16. 40, 40, дроб 0,16. 40-ма сім'я, я помню, все, почала 40-ма. Ну, я
хочу характеризувати вам трошки самі батьківські сім'ї. Значить, дивіться, ну, основна екстер'єрна ознака, по якій ми орієнтувалися на ці батьківські сім'ї, це в нас є кубітальний індекс, по чому ми зробили. Я вам хочу сказати, що ну, для нашої породи по стандарту від 2 до 2,5 це є норма для українських степових породи. Типові там 2,2, 2,4. Ну, а в ліні. От, значить, по, як би вам поняти, ну, в одній сім'ї, допустим, 372 ліміт від 1,5 до 2,7. Тобто були сім'ї, які не відповідав кубітальний індекс, і були ті сім'ї, які входили в норму. Так, ну, що саме важне при оцих всіх вимірюваннях? Є така одиниця в біометрії, як коефіцієнт варіації. Або це є, як ми кажемо, крива Рутнера, а простіше її обчислити коефіцієнт варіації, наскільки показник, який нам важливий, варіює, відхиляється від норми. Ну, тут у нас цей коефіцієнт варіації в одній сім'ї, найнижчий з оцих усіх сімей 12,3, а найвищий це 15,5. Що я вам хочу сказати? Ну, коли обстежували ми територію, хотіли зробити масив, ну, я планую, ми робимо це по науці, то в нас там були коливання цього показника й 40, при тому, що 78% знаходились в межах породи. Тобто тут більш консолідовані вже ознаки. Хоч є там, допустим, наприклад, є одна сім'я, яка має кубітальний індекс 1,7, але вона одна, вона є. Тому я, щоб ви поняли, що все ж таки більш-менш нормальні коефіцієнт варіації в цих сім'ях. Ну і, ну, в принципі, найвищий показник по кубітальному індексу був у 369,3,1. Оце що найвище було? Не було 4, як то кажуть, ну такі, ну щоб ви знали. Хоча у 369 сім'ї 90% бджіл відповідають породі. А там було серед одних них і були 3,1. Це ви тільки свою групу поміряли, так? Щоб це є батьківські сім'ї, розказують. А це ви батьківські сім'ї? Так. Я це є кубітальний індекс характеризує. А дочок цих, що ми облітували, ще ніхто не міряє? Ну, Ярослав там трошки поміряв. А... Що в тебе таке? Те 20 штук було, так? Так, 20 штук. Що, всі поміряли чи? Ну, я заміряв 18. І що в тебе? Та нормально це поговоримо потім. Ну, зараз ми це все до цього будемо доводити. Просто в контексті цього. То я просто уточнюю. Ну, так, є батьківські сім'ї, які мали 73%, є 70%. Ну, що відповідають бджоли, відповідають в межах там. Поняли? Тобто я вела вас курс, хто в нас був на острові. Ну, і первоначально, звісно, у нас, коли ми планували цю роботу, думали, що буде ну, доволі багато учасників. Вийшло так, що їх було менше. Ну, і одне питання таке було, скільки можуть ті трутні, які перенесли стресову ситуацію, їх вдома там мучили, щоб вони не вилетіли, щоб їх багато поїхало на острів. Тоді їх дружньо тягли там на острів, на той, потім везли по воді і дали їм 12 днів на те, щоб вони удачно зробили свою роботу. Короче, мужики отакі. Ну так. Да. Українці. Ну, я вам скажу, я теж так сумнівалася і через що думала, думаю, зараз навеземо туди нуклеусів, а тих трутнів, стресова ситуація, їх половина, хоч їх і приїдуть, вони повні вулики. А при стресовій ситуації вони можуть відійти. Ну, я думаю, що казав Леонід Ратмирович, ще й додому трохи вернулася. Тобто, є таке. Тобто в нас це будемо казати так, трутні вони люди дуже такі чутливі, і я вам хочу сказати, що при вирощуванні трутнів треба набагато більше їм приділяти уваги, ніж навіть отриманню цих неплідних маток. Зміна температури у зону підвищення від їхньої норми вирощування призводить до того, що змінюється колір хітинового покриву. Це на зміна на 0, по-моєму, 12 сотих. От це не мої дослідження, ну, через що я можу помилятися, але я хочу сказати, що тут так само... Ну, для глаза це непомітно. Ну так, але я... До речі, такі цікаві дані ну, для розширення кругозору, допустим, від
загальної кількості розплоду, що закладає матка трудневого, корисний нам є тільки 4,6%. Тобто це дуже-дуже розповсюджена природа. Понимаєте? І ще питання таке було, проводили дослідження, ну я трохи відхиляюся вже, по вихованню трутневого розплоду. Наприклад, думали, ну скільки ж його максимально можна в одній сім'ї отримати і що з ним робити. Ну, максимально ми не заставили, скільки б ми їх не... Це тільки дорожче, як забираємо один і ставимо новий. Більше нічого не вийшло. Скоріше, після першого обльоту їх не стоїть. Так. Да. Ну, тут, стоїть, я вам скажу, ще і заблукання там... Дуже далеко зайшла. Я хотіла до того вести, що медіа трудні, вони ну, народ непредсказуємі. Є питання по блуканню в них і є питання по як, йому, внутрішньому стану їхньому. Просто тут прогнозувати щось неможливо. Я до того веду і там, ну, будемо казати так, блукання – це ну, річ. Сьогодні вони не блукають, завтра блукають. Досліджували, в яку сторону блукають. Наприклад, дослідження теж були, ставили пасіку, і от елементарна пасіка, ну, дослідна сім'я, виходить, у нас правіше, так? І виходить, що вони блукають лівіше. На цей раз поставили так само все, повторили ідентичний дослід, і чогось вверх полетіли вони. Ну так, ні, просто оказалося, що там була якась тінь або ще щось, якісь кліматичні умови змінилися, і тому тут дуже складно з трутнями, але однозначно їх треба вирощувати і уважніше. Це таке побажання. Ну, з батьківськими сім'ями більш-менш розібралися і з тим, що ми отримали. Завезли ми на острів, нас 11 чоловік повезло, ну, в середньому ми везли по, ну, плани були по 20 сімей, когось трошечки більше, когось трошечки менше. Там он, така наша оця ось колонка, це кількість тестових груп і ось де кількість сімей, які в кожній тестовій групі. Тобто планувалося, якщо б брали люди хоча б по дві лінії родоначальниці з кожної своєї пасіки. І привезли на острів, а далі, щоб ну, можна було сформувати хоча б дві групи для подальшої селекції. Далі у нас така колоночка – це успішних обльотів. От бачите, тут із тих, що ми привозили, це вже голі цифри, відсотки. Це вже тут чисті цифри, а тут відсотки, які були успішність обльоту. Ну, я думаю, видно, що він доволі у нас непоганий, середній. По тих, що є тут, вони дали мені, верніше давали, ну я так десь це у Терентьєва і в Нагорній. Дуже високий. То я не думаю, що це погано. Це середній, це дуже високий. Це дуже високий. Це очі також. Я, наприклад, я сама цього не чекала. Я давала на першу чергу раду в Києві, бо я ще ж цих даних не було, дала 80, я думаю, мабуть, збрехала. Ну, оказалося не в ту сторону, так що це вже непогано. Далі я вам хочу сказати, оці всі колонки, це питання з анкети, яке ми саме собі там, я розіслала, для чого я ці питання задавала і для чого ті цифри. Щоб ми при плануванні своєї наступної роботи учитали це, що було, може ж проаналізуємо, і в кого найкращий результат, як він це робив. Бо в нас є питання до типу нуклеусу, до заселення, будемо казати. І я хотіла, щоб ми оце мали на увазі ці результати. Ну, дивіться, тут от використовували мікронуклеус, я так розумію, що це в основному 1/4 стандартної 300-ї, тобто і ЕВК, ну, так само, як вони там є, ну, приблизно та сама конструкція. Ми бачимо, що... Ну, саме гірше ВВК, виходить, там 62, 66. І з летів саме більше. Ну, це причина, скоріше всього, не ВВК, і взагалі... Це не ВВК причина. Тут справа в тому, що практики не справили населення там і так далі. У мене, наприклад, теж проблема була з тим, що ми підсаджували матки не того віку, що треба було. Тобто там сидили вже, вбили. Так, до дні, після дні взагалі. Деякі нуклеуси по дві матки вбили покрили. Ну так, я через що задавала це запитання, тут, щоб ми могли, щоб ми подивитися, як же ж воно це все ну, більш-менш. Тобто питання ЕВК, найгірший результат ЕВК. Але реально, як ми можемо без ЕВК обійтись?
якщо це дійсно вже займатися островом, тобто треба щось внести, якісь корективи, або ж... Ну, а ВК там вже одна рамка, виходить, вулички немає, все, скоріше всього, проблема. Так, я так само за це думаю. Немає проблем. Я потім розкажу. Ну, я потім виступлю і розкажу, добре, що щось не покажу. Але, на мою думку, можливо, я так само допустила там при заселенні, я це 100% знаю, ці помилки, що вплинули на мій результат. Ну, мені дуже не подобається ця одна вулочка, чи немає, якої немає зовсім. Ні, ну, це пінопластом. Ні, ну, там грань треба видержати по бжолах, по засаванню. Так, так, є дві крайні. Як тільки прогадали з більшістю і з меншістю? Кожен вискажеться. Ну, оце моє, бо я не працювала з цими ВК, і через то, от я, бо в мене були два типи, це бо я з власної думки, опита. Дві крайності. У нас були нуклеуси ВК недозаселені. І друга крайність, коли Іван Михайлович казав, що 400 грам запхати. 500. Ну, справа тим, що, слухайте, тут є, ну, доля істини в тому, що коли мало бджіл, їм холодно, і матка буде, це вплине на якість матки. Ми не знали клімат, не знали, що там з тим островом. Тому питання теж, щоб мало бджіл було, це дуже не важко. Ну, найкраще це був одномісний нуклеус. Значить, скільки, наскільки? Три рамочки. Він саме вийшов. Ну, це на четверту стандартний рамок. Артем, у мене в машині є скілет німецький. Ну, принеси, покажи. Ну, покажи, да, може, це він є. Дивіться, яка ситуація. У мене так само були такі, як у Ярослава. У мене там теж 100%. Їх 8 було, і 8 прекрасно себе проявили. І через що в порівнянні з ВК, я, звісно, роблю цей рік. ВК надав пінопласт 100%. 1000 пінопласт сажають, і буде все добре. Ну, зараз ми будемо обговорювати, так. І бо я, будемо так казати, ну, не сильно конструкції вулика, я єдине знаю, що точно повинно бути нормально бджіл для забезпечення нормальної міграції сперми по спермопроводу матки. Оце основна вимога. Бо якщо там три бджоли, і вона в холоді... Наука, що каже мінімалка, яка там повісу? Повісу? Повісу чого? Чого? Щоб нормально бджіл, щоб вона нормально іммігрувала. Ну, тут залежно, ж, навірно, щоб їм тепло було, бо якщо ви в термостаті держите, вам 100 бджіл достатньо буде. А якщо ми на острів веземо, де холодно, і 100 бджіл вони нам нічого не дадуть. У мене 150 грам, це більше нормально. За більш-менш нормальних 150 грам, ну, може навіть і 100, якщо було тепло. То, ну, тепер дивіться, одне це було в нас питання до конструкції. Вага бджіл так само, тут в залежності, мабуть, від конструкції вулика, ну, у нас найменше це було, от ліміт стоїть від 100 грам до 300. Тобто, були, я думаю, всі і фактично проявилися. Я ще було питання там, ну, я дійду до нього. Забезпеченість кормами. От різні були, у кожного світі нуклеуса був різні. Були тут головна колонка, це оця. Я можна сказати, що від 10 до 70% з'їли корму. Ну, чи то там, ну, була причина, що щось ціло в той час на острові, ну, чи вони так само... Молода бжола, багато ж. Молода бжола. Де облетілася бжола, ті принесли, а де молода? Тобто тут ми не пострадали, тому що знову було питання таке, привезем на острів, вони там з голоду подохнуть, не буде... І розіб'ють батьківську. Ну так. Або нюанс такий, який був. Тепер слідуюче питання по віку маток, який є, ну, плідних маток, які ми відсаджували нуклеуси. Знову бачимо, що там було від 2 до 8 днів. Середнього результату як такого немає, але я думаю, що все ж таки нам треба прийти до того, що саме краще 4-5 днів – це не плодка. Щоб туди садити, щоб вона приїхала на острів у такому віці. Саме краще маточник підсаджує. Ні, саме краще підсаджує маточник, коли нуклеуси, і формуємо вдома, який потім поїде на острів. Дивіться, який момент, як в мене вийшло. Все класно. Кожен вже виступив. Ні, я зрозумів. Ну, хай, походу, хай. Та тут, походу, зараз кожен починає. По маточнику. Справа в тому, що маточник – це все добре, тільки ти не знаєш, що з маточника вилізе. А в нуклеус ти підсадив, подивився, а воно вилізло. Я, наприклад, своїх маток із Славі відбирав по кольору, щоб матки були темні. Те, що влізло ярко-жовто, я його бракував. І через то мені от, не вийшло запхати туди, хоча дуже класно було поставити просто маточник.
Ну, я використовував матричний курс при заселенні, то ну, нормально ніби якось. Ні, ну, мене, можливо, це була випадковість, що таких, ну, просто, ну, я, наприклад, таких жовтих немає, але більше відсотком жовтів з неї, які не бажані, все ж таки бувають. Тут таке, звісно, ну, прийомка матричника сама лучше. Тут питань немає. І тут ще був і технологічний момент, скільки днів наперед сформований нюк. Бо в нас є часткові зльоти, є повні зльоти, і тому це от теж таке важливе питання. Просто тут, кстати, я от просто к чому веду, от про трудняк говорить, є спеціальний литок, так говорить, используется в Германии, который не допускает, ну это, кстати, не важно. Ну, в общем, в чем суть, что он не допускает выхода из нуклеуса трутняк. А матка проходит. А матка проходит. И смотритель ходит и проверяет, если такого литка нету, все, он воркуется сразу же. Прикольно. Ни вопросов, ничего. Да. Ну это нет, нет, это нет. Не, так же геномамка, что трудня существует. Ну геномамка, это решетка. Но если трудня, то же разный. Тут є трудень разные, через то пока что за немановской решеткой ні. Ніяк, да? Да. І при тому, що на острові, якщо їх би було мало, то яке б воно маленьке не було, але шкоди зробили. Тому такі норми. Ще у нас така графа, якість отриманого розплоду від цих маток. Ну, будемо казати, в принципі, всі задоволені з результатів анкети, то всі задоволені якістю засів. У нас в одному трошки різна, але я думаю, що ну, повинно щось бути таке. Все, тепер далі дивіться, ви побачили наші результати тут роботи. Ну що я хотіла б, який висновок зробити по цій роботі? Тобто острів все ж таки в нас доволі непоганий вийшов, і можливо там подальше вести роботу з ним, використовувати його для контрольованого спаровування. Треба нам прийти до думки оптимального конструкції нуклеуса, який ми туди беремо. І запасів кормів, кількості бджіл, які, щоб у нас вже були якісь одні, а не ходили там, чи вийде в мене цей раз, чи не вийде. Щоб вже була ну, така технологічна вимога до наших нуклеусів. Тут от були пропозиції, значить, ну, в принципі, теж є продовжити термін використання ну, обльоту на острові. Ну, я думаю, по-любому ми його продовжимо, вже тепер він у нас не буде одноразовим, а будемо, ну, поки буде необхідність, поки. В сезоні якби у нас і було в цьому проблема з тим, що ну, не, сроками непонятно було. То треба було зарані казати, щоб маточники ми готували зарані. Ну, так, ну там, там дуже, так, знаєте, що варіювало, що найбільше у нас було, це шторм. То погоди немає, то ще, то зараз тут є, подзвоним, там сильний вітер, і ці оті білі хвильки йдуть, і ніхто нас не повезе. І оце воно дуже-дуже на впливало. Якби в нас був транспортний засіб, який би не боявся тих волн. Вертушка. Та не знаю хто, ну, щоб це в нас таке питання було, що наші влетіло в себе, ну, в шкеребель. Бо були плани зовсім інші, але так от вийшло іменно із-за погоди. І тепер у нас питання, я вже казала, ну, облаштування території. Там треба, щоб був хтось сторож. Якийсь чи сторож, чи то буде наглядач, як ми це визначимо, як ми його... Це на місяць, да, буквально? На півтора? На півтора десь, можливо. Ну, як там, чи то ми, я вже казала, графік, який встановлені. Якщо не сам до міста себе... Треба місцевого шукати там. Ну так. То комарів не боїться, подалі. Там ніколи не боїться комарів. Ми то шукаємо, звісно. Знаєте, як, оцей людський фактор, він у нас дуже-дуже важливий. Все ж таки, він один, да. Так, потім племінний матеріал, не дуже хотілося б його втрачати. Це дуже-дуже важливо. Ну, по таблиці більш-менш все, я не знаю, як вона висить чи не висить. Та вона прикрита, презентація, так? Ні, то не так, це не так презентація. Ну, це я вам коротенько хотіла так для розрядки мозгів. Це наш корпус нашого галицького відділення.
Следующий. Це от ми там досліди на цій пасіці проводимо. Сучасні вулики? Ну, які є. Це тепер ще одне. Я б хотіла в зв'язку з тим, що от дуже тепер популярна варотолерантність наша, щоб ми в себе, кожен, хто має дослідні групи, провірив їх на гігієнічні властивості. Як це виглядає? Це зовсім не важко і не складно. Ну, тільки хотілося б це мати, ми вже б мотивували і якби дуже була б гарна ознака. Значить, дивіться, оце просто препарувальна голка, ну це шприц може бути, аби голка була. І робимо із вощини, отак, от считали собі сюди 10 такий ромбик по формі стільничка. Вирізали ви, от із вас є кусочок вощини, ми тут дірочку собі зробили, наклали, де у вас є розплод, який є, ну от по вікові підходить, бо якщо будуть старі бджоли, що з рожевими очима, то не буде достовірний результат. Треба такий розплод, щоб були личинки. Ви його прополюєте, ось тут видно, що у нас є ось такий шаблончик. Ну він, його недолік, ми зразу думали, що це ми зразу наклали, і все це буде долі секунди, коли особливо, як ми 450 сімей штрикали, то це, я вам скажу, якби ми отак робили, то ми б там померли. Але він не зовсім пошкоджує личинки. Личинка еластична, і вона в сторону двигається, і тоді ж результат. Тому простіше вже не треба того шаблону, а отак брати, у вас не настільки багато сімей, щоб їх прокололи. Прополюєте. Ото там білий мотив собі назначити, та ну далі можна опустити слідуючий кадрик, його буде видно. Значить, робите, от ви сьогодні, наприклад, всім ранку прокололи цю справу. Через 12 годин, у 7 вечора, подивились, скільки у вас є вичищених комір. Через 12 годин. І на наступний день 7 ранку знову подивилися. Посчитали те, що у вас не почищено. І тоді, ну, раз 100 помірок, значить це 100%. Те, що не почищене, от, ну, просто переводиться в відсотки, щоб ви зрозуміли, яка це історія. От воно це ось бачите через 24 години. Ну, вони зазвичай скоріше. А чому іменно прокалувати? Що, горілка не можна? Ну це 100 комірочок, і просто простіше буде, я б вирішив. Горілка, ну 120 грн горілка, взяли, пожалуйста. Вони повинні знайти, розпечатати. Значить, смотри, який момент. Тут же не так все просто з горілкою теж. Смотри, і з цією штукою теж. Если вообще говорить про варроа, да, то есть про клеща, ну, это тест на гигиену, да, да. Именно на гигиену, да, а тест на варроа, он по-другому немного делает. Совсем, але да. Я вношу, дійсно, це моя помилка. Є багато таких досліджень, які пов'язують кореляційну залежність, якщо гарно вичищають розплід і гарно чистять у сім'ї, то вони із себе щищають інфікуюче начало. Оце з цим пов'язані санітарні властивості. Тобто воно зав'язане, зрозуміло, тут зав'язане. Дивіться, ми який саме момент опускаємо? Справа в тому, що коли ви горілкою робите, чи коли ви штрикаєте, ви пошкоджуєте камірку. А бджола автоматично те, що пошкоджене, вона його ремонтує. Ви автоматично запускаєте процес, щоб бджоли розпечатують його, розпечатали витяги. Чим швидше гігієн, зрозуміло. Але коли ми говоримо про варроа, то пам'ятаєте, професор Банефіт, що розказав, то треба та бджола, яка сама розпечатає. Тому нам треба той розплід там умертвити так, щоб комірка не порушити. То роблять, що там за зону. Ну, будемо так. Ось такий спосіб. У нас на даний момент доступні нам такі моменти. Я знаю, там є два гени, які відповідають один за розпечатування, а другий за вичищення. Правильно. Тут і третій варіант, коли прибирається між простір внутрішньовуликовий, це поки що розплід видаляється. Там дуже такі багато нюансів, але вони все одно корелюють. Ну, понятно. І ми робимо ці поверхнесні висновки, які можуть зробити широка маса, без глибоких. Гігієна тягне за собою стійкість захворювань розплоду і так далі. Так, оце воно через те ці дослідження я хотіла, щоб ви їх зробили. Не будуть чистити. Як? Ну чистить они себя не будут, вот как вы говорите, что впоследствии будет чистить, пчелы будут чистить, они будут. Нет, Денис, разговор идет про вообще гигиену пчелосемьи, да. Не конкретно вот. На начало было про воротест. Проводили дослідження по естественному выдалению из пища, что ось естественно мулику, так? И проводили дослідження по. А чистить со дна вы имеете? Кліщ, який відходив, ну, бджоли з себе щищали його, так? Ну, чи він там помирав
по жизни, как кажется. А как определить вообще, помирает ли клещ? Да, например, приведу простой пример. В этом году забыл одной семьи поставить пластин. Открываю, там же кутя. Клеща там просто капец. Но расплод погрызанный, это просто корову. То есть результат как раз на стадии личинки, но личинка еще била. То есть половина личинки еще есть, половина, например, была. Дуже багато погрызаний і дуже багато кліща, які валяються внизу, мертві. По якій він причині мертві? Я не раз нагадаю, щоб жила, брала його просто-напросто гризли. Причина пасічник, ти ж кажеш. А? Пасічник, причина. Та при чому тут пасічник? Я вам хочу сказати, що тут є дослідження, які пов'язують іменно кореляція оця. Коли відходить оці поверхні такі самої естественно стійкість бджіл до кліща. І з їхньою санітарною можливістю. Оце воно і за рахунок кореляційних зв'язків зробляться такі різні. Іван Михайлович, от на вас зачепили, тому що хлопці почули здорову толерантність, і вони вирішили, що от ви говорите іменно про боротьбу з кліщом. Трошки не те. Ви просто мовить про те, що гігієна сама за собою тягне цей признак. І тут не йде робити. Прямо в направлении там это даже, так будем сказать, предпосылки. Не то, что 100%, ну, а предпосылки. Але и много публикаций того, что это же воно из инфікуючого начала выделяется швиденько, раз швиденько вычищается из комірки. То есть будь-якого там захворювання. Тому, ну, это следующее, это просто наши рубрики анализа. Я хотела там на жирове тіло. Ну, бжоли там. От слідуючі кадри. От у нас такі були дослідження по визначенню. Брали дві групи бджіл, які мали високу ступінь очищення комір. Тобто були мали більш високий рівень гігієнічних властивостей і які мали низький рівень. І хотіли подивитися, яка ж на самому ділі їхня різниця в анатомічному відношенні. Ну, досліджували концентрацію лімфи і по розвитку жирового тіла і гладкого залозу. Ну, я пробачення. Ключ вам чи як? А, давайте. Я вже вибачаю. Короче, натрескалось своим хилом. Короче, чем больше, какое-то время. Какое-то время? Ну, я просто не вижу. Какое-то время? Не знаю. Я это не важно. Что ты Чим більше признаків будуть питатися, тянуть. Значить, уже у вас будуть, правильно? Три основних признаки на сьогодні нужны для українських стрибків. Все остальні – це тристепенні, тобто, на моє мнение. Це для науки, пам'ятник. Так. Перший признак – це миролюбие, родіння і самостойкість. Три признаки, все. Остальное все вот это делать. Надо, короче, напечатать методически, где это все делать, чтобы делали все одинаково. Я вообще думал, что мы именно про это сейчас будем разговаривать. Хотя бы электронным или обычно разговаривать. Ну, электронным, не электронным, но я думал, что мы это будем... А как вообще? Миролюбие, злобливости? Злобливость и миролюбие. Да, и все. Зрение и дружба. Миролюбие и миролюбие. Внутри клиника. Значит, зимостойкость это уже тоже признак второстепенный. Смотри, у нас в украинской степени это чем отличается? Зимостойкость и гигиена. А как зимостойкость? На улице зимостойкость. Зимостойкость тестировать можно по-разному. Ну, смотри, вот, например, я там сравнивал себе вот разные линии плотности, то есть ну и все, да? А в чем разница? А разница в том, что одна сила корпус меда, другая сила полкорпуса меда. Разница, то есть в экономии кормов. Смотри, да, если говорить про зимостойкость, можно, ну, разные могут быть... Не, ну есть разные, есть специально правильно? Маленькие семьи делают, специально, ну, создают маленькие семьи. Специально нужно что хочешь делать, правильно?
Тут я говорю, вот если я считаю так, должно быть как можно более проще, вот тогда легче достичь какого-то результата. Легче тестировать. Естественно. Ну, чем более сложный признак мы пытаемся сделать. Больше признаков, тем тяжелее. То есть ты предлагаешь перемешивать? Количество особей, правильно? Но тут надо особей тоже, оно может быть, они могут почистить. Может быть, у меня такой процент за коловаха, за коловаха. На балаке. На балаке еще, все нормально. Кого-то весный метод. Пчела может при потеплении уходить. Нет, ты должен это дело сделать, проверить на воздух. Через верхний ток она может уходить. Ну, ты должен это сделать до облета. Первый облет ты уже начинаешь писать. Да зимой вот тепло там. И нет, с тестом они поставили одинаковые на номерах садиться, одинаковые лятками, нижние одинаковые. Все. Все в тестовой группе. Все делаешь один. Тестовой группе. Смотри, Денис, еще один момент. Вот если мы меряем количество фундамента, мы должны замерять количество чего. Ты будешь проценты брать? Вот как ты посчитаешь, если у нас имеет 8 рамочек, в процентах. Конечно. Ну, чтобы это сопоставлять, не нужно знать. Поэтому я считаю, что не стоит за этот труд. Я хотела вам сказать, вирмінності по групах, яка мала кращі властивості санітарні. Єдине було по концентрації гемолін. Оце і все. А так тут я думаю, що ви бачите, що відмінності особливо немає. Тобто, анатомічні якісь особливості не можуть бути прогнозованим показником, що там краще до санітарної властивості в цих жінок. Це ж боротися, це вже ж не в лічинці, то забереться здорове бджоли, так? Так, однозначно. Це вже просто ті бджоли, які гарно чистять вулик і їх брали. Я це саме привожу аналогію, а не пов'язано це з тим, що чистять вулик чи чистять комірки. От є дві різні поняття – чистять вулики, чистять комірки. Те, що чистять комірки, це якраз більш пов'язане із стійкістю до захворювань. Може вони чистять комірки? Ми досліджували і чистять комірки, і чистять вулик. Ми задавали, як проводили дослідження по вулику, щоб ви зрозуміли. Задавали з певного розміру папір, висушували до одної ваги і аналогам сім'ям чіпляли ці полоски. І наскільки, я думаю, щоб вони мішали. Наскільки швидко бджоли їх розрізали. Це тобто вони чистять міжрамковий простір. Внутрішньоволокові роботи. От в цьому. Ну, а простіше для людей, можете це дні пірси, як то кажуть. Пов'язано, але із стійкістю до захворювань все ж таки розплідно. Ну, конечно, так. Ну, ніби по результатам острова в мене все, якщо щось забула, питайте, слідуючи, що б я хотіла, це що в нас іще, крім острівних груп, є по тестових групах. Оце я хотіла, я вже все, а щоб десь тут кожного в нас який коротенький, в двох словах, що крім острівних маток, у кого є. Зрозуміли? Два питання – це групи, а друге – обговорення Лукавиця. Це потім. Та я Лукавиця хотіла вже трошки пізніше. У мене ще хотілося б мені у Олега Свідчука поспитати, що ви там із своїм обліпником в тому гарлику, щось вийшло? Ні? Так, ми там практично договорилися. На 90%. Ну, так, 10% это человеческий фактор. То есть он географический, природно, советую, что послужит. Но сначала отвезем, облетятся, не облетятся, уже его не можем точно сказать. Но пока все предполагается. И что в массовых кобелях? Ну, тоже домовленность есть, но все равно разговаривать. То есть надеюсь. Это старый вопрос. По Лачапному парку Заборожья ніяк. Районна рада, адміністрація.
адміністрація всім зацікавлена, дирекція ландшафтного парку. Теж те саме, чоловічеський фактор. Тобто, ну, не може заборонити. Це територія з обмеженням. Просто так напасти не можливо. Глуща там дозволяє там 25 тисяч гектарів. Територія з обмеженням. Але не факт, що хтось туди чогось не привезли. Є там такі можливості, що можна заїхати, минуючи саму територію ландшафтного парку, поставити посіб з межі. Ну це вже буде вирішувати. Подручно, не знаю, що буде. Тобто це для нас таку попробу ходимо. Давайте так, а тоді плани вже мені святу, як я розкажу в кожній про свої групи, і тоді ще поговоримо про плани на наступний рік. Добре? Добре. І нуклеуси, тоді як будуть плани на наступний рік, обговорюємо нуклеуси, причал, дитин, ну, всі наші проблеми. Бо, в принципі, що вийшло, то воно вже вийшло, а... Правильно. Все. Ну, підемо по часовій стрічці. Значить, це ось саме менший процент мої вулиці там в Леусі. Створено дві групи, 39 штучок. Із них на острові облетілись ВВК і почали сіяти 5 штук. Решта, приїхавши додому через генеральну сторіжку, почали сіяти через деякий проміжок часу. Також найбільша кількість зерна. Тобто ВВК нуклеус, мабуть, єдине рішення, ну, треба працювати над тим, щоб бджолам там було тепло. Ще які є? Скоріше... Дві групи. Це і острів. Ні, це околожі. Острів, я казала, мені за острів, ми вже більш-менш мене є антекні дані, я хотіла, якщо є ваші ще, крім острівні групи. І ложки є, а групи чи ні, я не знаю. Так хто буде? Ні, я знаю. То не від одної ради начальниці, чи ні? Не від різних. Ну, дві, я думаю, що дві групи, просто. Я не кажу, щоб ви мені казали, скільки там сімей в кожній, і ви ж приблизно, щоб ми могли орієнтуватися, що у нас... Перезимуючи, то там невеличкі. Ну, значить, далі не є. У мене так само дві групи ірушних, ну, я дуже пізно почала це все робити. Буде надіятися, що мої відводки вижили. Це все, що я можу сказати. От якраз десь на зімостойні. Так, я у тому, що пізно її зробила, через що в мене трошки близиться. А більше нічого. Ну, саме тоді ці треба вибрати, коли робити, скільки робити, наскільки вже. Я залишила на завищення, тому всіх все однаково, скоріше. В плані, там, як провіряти ці всі. Стандартизація, щоб було все всі однаково все, що зробили. Тобто, якісь треба сьогодні щось аспектувати, вирізати, вправити, розпечатати, розгнати і продати. У нас основна вимога, щоб усіх було в межах одного власника, різні групи були в однакових умовах, щоб їх можна було порівняти. Це до діла. Тобто, треба практичні дані, як це все робити. От я це... Дивіться, таки трошки дійсно ви спустили. У мене є така пропозиція. Для того, щоб ми навчились, нам треба по-любому не тільки одинаково формувати там якісь групи, але й тестувати їх одинаково. Це саме головне, тому що які б ми гарні результати не отримали, тестувати зараз ми ще не маємо, як би кажуть, що поки хоч і острівні вони все, але через два роки, через три покоління, ну, внучки, четверте покоління ми міняємося між собою, і чи співпаде результат тестера з вашим, з яким ви сиділи 4 роки, це дуже важливо. Інакше, і через то в мене є така пропозиція, якщо дасть Бог в цьому році завести нам батьківські сім'ї на острів, і коли ми будемо привозити усі нуклеуси туди, провести там майстер-клас по оцінюванню, яке ми робили одинаково. Ну, другі якісь є пропозиції, де ми можемо, це не на слова. Де бізнес так робили? Ну, наприклад, ну, раніше я не знаю, де ми зробимо це. Це
Оксана попросить на нього. Дивіться, тепер яка є пільний нюанс. У нас оце тут десь була ця карта будинкова. Там. Ну, поняли, як буде ось, вона будинкова карта, і тут є пункти. Допустимо, от є стоїть дата, далі загальні дані огляду стану цієї. Ну, рамки, я думаю, посчитаємо правильно. Значить, далі розпліт. Розпліт, ну, якщо це по тому розпліту, який буде розміщений на рамки, посчитати рамки з розпліту, ну, це дуже недостовірний результат. І через то у науці використовується така от проста рамка сітка з ячейкою 5 на 5. Просто я її тут привезу з собою, можна самим зробити і притулити цю рамку сітку, вона буде по формі звичайної рамки. Тільки через кожні 5 см сюди нитку натягти, нитку чи дріт, як ви хочете, там, що ви натягнете. І воно має вигляд просто квадратиків. Ви витягли рамку з розплоду, притулили її, так, займає 10 квадратів, 9. Ну, воно не вийде так, що вони вас строго, тут десь, тут півка, тут ще пів. Це вже не така вже помилка є. Так, тобто зробіть дому таку сітку нам, далі ви три рази попользуєте, свої руки не візьмете. Ну без неї ви не почнете, не буде у вас досвіду оцінки. Тобто і за рахунок цієї сітки ми оцінюємо кількість яєць, відкритий, запечатаний розпліт. Якщо ну, це вимагають, я, звісно, ну, тут є ці карти, значить треба їх писати. Тобто ви вважаєте за допомогою цієї рамки сітки, оцієї, що тут пише. А що так, що тут організував, хто придумав? Ну це вона рутнера. А рутнера це ж так? Цей... Ну так. Перевели? Вона стоїть. Тобто рутнера там є написано, як всі аналізи робити? Так, вони не тільки рутнера описані, вони дуже по-любому, по любій селекції, воно все це описано. Просто як скоріше на практиці. Далі от саме цікаве, всичивість і лагідність. Оце через що можна нам всім подивитися на оцінку цього всього. По цій методичці написано, як його оцінювати, будемо пробувати по ній. Я, наприклад, не уявляю. Прапірцем, прапорцем махати біля льотка, ну це теж... Ну, така є ж вишиває і сіля, і сподали. Так, понятно. Ну, як оцінюємо? Ну, ну чому? Ні, ну, а чи флажку? Пропорція нормально. Ні, ну, розумієш, якщо це є сімей, то нормально. А якщо починається група, яка буде матиме дочок, яка буде внучок, і... А какой об'єктивний тоді спосіб реакції? Ну, от там... Можна? Да. У мене, допустим, є такий свій... Как бы такое место. Я беру обычную щетку, которая продается в двух рядках, и вот так вот по верхним провожу. Ну, их, да, по пчелам их сильно раздражают. Они, если, да, они раздражаются очень сильно. И буквально за 5 секунд можно почувствовать агрессию. Некоторые просто уходят, ну то есть не идут на конфликт. А некоторые действительно могут. Могут идти. Просто щось покряти, а на большая така. Методика була... Я за це і кажу. Да. Як ми визначимось, так ми і будемо. Ну щось удобно, але легко. Ну, ну там, от, тут, це ж мабуть тільки німці придумали методику, два рази димом чхнуть, чи не димом чхнуть, там я читала. Це ж по-разному. Ну я казала, тож, як я обично димарю, запалила і забула, то тоді поки мені треба чхнути, три дня я очікаю. Ну якщо вона кондушена сидела. Ну, тобто у нас треба зробити цю таку методику, яка буде нам усім зручна користування. Зрозуміло? Там методика, і ще раз все залежить від кого, який підключимо пленку. Я, допустим, ну, привик, у мене пленка, вона лежить зривати через мене. Ось так вже зриває. Хто у кого там підключник, він акуратно знімає. Ну, це ж теж роздражає чогось. Це дуже важливо не тільки те, як хто працює з ними. Індивідуальні особливості, які я завжди кажу, теж будуть впливати. Але ми мусимо якось дійти до одного приблизно. Може реагувати, допустимо, не відкриває вулик, подошки, допустимо, 4 градуси. Скільки буде? Ні одна. Я вже зараз це робила. Ще є такий спосіб, читав, якщо треба буде навіть оригінал, то вешают какую-то специальную типа хвостика кольцо конского напротив лежка на определенное количество времени. И потом считают, сколько пчел запуталось. И кусает. Ну, именно в этом.
То есть ничего не надо. Вы вот так вот втыкнули землю напротив литка и все. Ну так и в науці використовується і флажок, і замши. Тоже три рази махнули, і скільки бджіла ставило жало, посчитали і теж. А так ви можете цих 10 зробити, отак от потикали. Я теж думаю, що є ця методика. Не обов'язково відкривати кулі, я не веду, теж не проживав. Тут ще в нас таке питання. Коли ми починали роботу цю селекційну, нас заманили, дуже заманили, гарно розказали про бігли. І я не знаю, як кінцева мета, ми все ж таки хочемо попасти в цей бігли. Щоб нас занесли як український степову для Європи. У них методика оцінювання оця. І я думаю, може нам не стоїть, я будемо пользуватися тим. Звісно, що тільки не їм пользуватися, бо це ми починаємо так. Бо може просто для бібліду, будемо ми в кінці кінців в тому бібліду чи ні, але у нас хоч не порушення методичних цих правил. Ну, я думаю, що давайте все одно досконали, воно чи не... Ну, Борис Іванович, ви зайти? Да, от, я не складно, я поп'ю, поняв. В общем, поняли, що ми збираємося на остров і пробуємо потім, так? Ну, згодні, не згодні, де ще. У всіх є такі книжечки, спрашую. А? У всіх книжечки є такі. У мене є, але я не світ не пользуюсь. Ні, ну чого тобі? У мене є, щоб десь могу кому-то одолжити. Ні, там просто є там альбом-плани. Не все читаю. Все хорошо, списано, напечатано, все класно. Ну, а що тобі надо? Там є, наприклад, методичні рекомендації по проведенню санкційної контрольної роботи галузі бджільництва, які, наприклад, там до цих пір висить, ніхто їх не збирається міняти, так обітальний індекс і так далі. Ну, ми не будемо... Ні, все, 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 можна, ні, все, ні, все, ні, Я считаю, что она сильно большая, потому что нет воды. Три, значит, смотри, Денис, мы не говорим вообще за всю книгу. Мы говорим конкретно вот три характеристики. Оценка миролюбия, оценка, значит, родения. Вообще не знаю, кто за сколько, я за три говорю. И метапродуктивность никак не было. Метапродуктивность, три. Анкетировали. Родение, зимостойкость. Каждый случай, три своих. Родение, миролюбие. Зимостойкость и метапродуктивность. Родение, миролюбие, метапродуктивность. Все остальное вторичные признаки. Хорошо. А основные параметры есть? Есть, есть. Как уж выше. Дело в том, что смотри, ну, вторичные, что имеется в виду. Если у тебя пчела семья заболела, она автоматически у тебя вылетит из группы. Правильно? Если у тебя семья осыпалась зимой, у нее зимостойкость автоматически она будет. Ну, то есть, вот, как бы, само собой понятно, что мы не уйдем от всех вот этих вторичных признаков. Но нам нужно делать акцент на трех признаках. Я считаю так. Идеально вообще было бы делать там на одном. На одном случае. Давайте ми про це поговоримо про цю книгу. Ми коли з острова їхали, ми за нього стали говорити і... Зараз я до неї вернуся. Я думаю, що крім того, що в нас, які тут є, продуктивність, ну, в принципі, продуктивність, зимостійкість. Я читаю зараз зимостійкість. Ну, як в українській науці це робиться? Те, що доступно, яке можна зробити в виробничих умовах. У нас є дані осінньої ревізії. Беремо, скільки ви вулочок пустили в зиму, весною скільки у вас вийшло? Відхід одна вулочка зимувала 300 грам чи. Хочете в грамах, хочете в булочках. Я думаю, це буде простіше, ніж хтось. Кожен разна рамка, кожен по-разному зимує. Ну, ні, по-разному спосіб зимівлі, це не грає роль. У меня рутовская в двух корпусах. Все равно ж булочка. Так как мне считать? Булочка не рамка. Те, что дійшло в зимівлі, воно може щось доходить. Значить далі, ще дуже важливі показники, витрати форму за зиму. Ви заходували, чи ви оставили мед, посчитали, ось у вас було 20 кілограм меду. Весною ви виняли, я вам хочу сказати, що ота рамка-сітка, що я казала, отой квадратик, нормально запечатан, не роздутої рамки, 40 грам меду. Приблизно притулили, ні то ж у вас до 0,5 грама не треба.
Значить, якщо у вас, наприклад, за зиму із того, що ви давали, із того, що вийшло весною, було 2 кілограми з'їли, не 2, з'їли, 4 кілограми з'їли бджіл. Корму. А зимували вас, ви пустили на 8 рамок, а вийшло на 6 рамок. Значить, як же ж узнати, скільки витрата корму на одну булочку? Ви додаєте 8 плюс 6, 14 і їли тим на 2. Це 7 рамочок їло у вас отой корм. І тоді це перераховується просто на одну зимувалу булочку. Виходить там, от півтора до 2,4, так. Це з власного на одну булочку, витрати корму. Просто принцип обліку цього корму. Треба вважати те, що пішло з ним, то, що вийшло? Да. А чому не то, тільки те, що пішло? Ні, нам треба витрати корму зимувалою булочкою за зиму, бо є різні, чого це важливо. Є бджоли, які більш затратні в зиму, і є, які менш з'їдають корму на вулиці. Ні, просто є бджоли, які від'їду зразу, ще осінь. А є, які вже підвесло, є, які чим зиму. Це дослаблення буде те, що хто коли їде. Ні, так... Ні, я вважав би, наприклад, так, от зараз, про кондрилі, допустим, там, 6 булочок, так? І з'їсили вулі, і з'їсили. Я знаю, що на ті 6 вулочок, які пішли, вони з'їли там 3 кілограми. А якщо ви не 4 вулочки, 6 кілі? Ну, все одно 6 на чоловіка. Якщо вам простіше бачити, це не буде, не завжди. А в другу ж трохи клієнта шуєць. Розуміти тільки раз. В принципі, не всі важить. Мені це складніше важить. Можна або так, або важить. Головне, щоб ми на вуличку замовали бджіл. Я не знаю, як Денис каже, що із цими різними об'ємами рамочок. Ну, якщо 145, це половина 300, правильно? Ні, я розумію. Ну, ладно, я це не розумію. Ну, можна це справити, але потрібно просто схему построїти. Так, я думаю, що до цього можна прийти. Треба просто брати свою кабжуту, в общем, зимувала. Скільки меда з'їли? Десь не ядулочка там, а за коричні фарцеви. Можна місце цього товкнуться, то виходить, що в цьому який буде. З математичної точки зору процентне відношення. Скільки бджіл було бджілих, погибло, і скільки меда булочки осталось. Якщо тобі сім'я за 10 грамів, і та, що навчається, скільки напише, що з'їли, сім'я з'їла 3 кілограми. Ні, ну якщо, допустим, 10 булочок, 230 рамки, 10 булочок. Так все равно вони формують без разницы. Ні, клуб все равно круглий по-любому, хоч в таком буде. Як можна процент? Ні, процент. Процент без ваших, одна єдиниця, а в булочках різна кількість. Я думаю, що все-таки кількість булочок ти все одно буде робити. Юра, ти будеш важити ціль, не перераховувати. Я теж не буду вважати. На зимувалу булочку 300, поняв, як там 300 грам джілу. І ви там вже пакуєте там буде. Це не сильно на булочку. Це може дички комплекс. Це не буде. Зробите якусь методичку. Звісно, коротенько, ясно, без всякої води, реально. В принципі, я приготувала з того цих цінів, зробили, ми ж тут не пробили нічого. Зараз, я так розумію, ми говоримо, а зимою це все... Складається до купи. Я буду так казати, тому що хотіла б входити один з цієї методички. Там все головне. Ні, не все. Ні, ну я за технологію оцінки проведення тестів на контрольних сім'ях сестеринських, я за це балакаю. За оцей розділ. Ні, ну там не цілий розділ. Є воно і в інтернеті, я нічого вам не... Це з інтернету спрацює. Інтересно? Ну це німецька технологія, де вона є. Дімо Оренькову колись перекладав його на сайті, і колись росіяни перекладали. І росіяни є. Я знаю, що я більше з росіянами, я з Дімо Оренькову. То, що Іван Михайлович, це брали, це псковський клуб «Карник» його. А оце воно взято або Дімо Оренькову, або воно взято із цього, господи, дякую, з ОПФ, з російського. Ну, яка різниця? Воно використовується гібридом. Містизмом, перекладно з методички. Ну, я не кажу, що це розробляв досвід. Ні, то точно. І він, я думаю, що він мені не казав, що це його. Далі, значить, що ми робимо? Ну, з миролюбністю і з триманням на стільниках. Будемо знову ж таки... Ну, це мастер-клас, не було. Та він той мастер-клас, будемо ми...
на ходу самі визначати, бо я навіть не готова сказати за цим збіганням. Ну, я вийняла, вони як сиділи, так і сидять. Як вони довгі збігати? Збігати як довгі? Ну, треба привести. Спокійно, так. Да. Ні, ну, смотрите, значить, дуже просто перевіряється. Віднімаєте рамку, первую рамку с пчелой выняли, поставили возле улья и все перебираете. Пока вы ее перебрали, значит, всю рамку поднимаете. Если пчела сидит вот так, как и сидела, значит, это отличная усидчивость. Если у вас пчела поплыла, сплыла на корпус, на слетела, да. То есть вот это все нужно учитывать. Процент от усидчивости. Усидчивость, она, как вы говорили, коронует, она коронует с миролюбностью. Якщо у вас усидчивість висока, то у вас, як правило, і миролюбність задовільна. Якщо у вас усидчивість середньоруської характеристики, яка пливе, то вийняли, вона вся буки, вся статурана. Так? Да, сейчас. Секундомер. Маток. Она вся в секундомере. 6, она вся внизу. Это секундомер. 6. Это эти два признака, они тянут. Ну, я кажу, є методичка, будемо на практиці пробуватися. Якщо нас щось не буде влаштовувати, будемо якісь пробуватися. Я предлагаю, знаєте, що зробити? Все-таки розділити, от як ви говорите, тест, розділити кожному гості, щоб він сам составив, ну, от як ви говорите, методичку. Да. Ну, от, допустим, Мастерчук запише просто по зимостокість, як він це бачить. Хто-то по миролюбію. І ми потім це зберемо і обсудимо. Потому